Словниковий диктант 9. Записуємо слова, підкреслюємо сумнівний приголосний. Крихкий. Крихкий. Дужка. Дужка. Блузка. Блузка. Хлібчик. Хлібчик. Кіхтик. Кіхтик. Близько. Близько. Призьба. Призьба. Біб. Біб. Зав'язка. Зав'язка. Зубчик. Зубчик. Рідкий. Рідкий. Горобчик. Горобчик. Краб. Краб. Луг. Луг. Вогко. Вогко. Боротьба. Боротьба. Тягти. Тягти. Ложка. Ложка. Вокзал. Вокзал. Козьба. Козьба. Перевіряємо слова. Підкреслюємо сумнівний приголосний. Крихкий. Дужка. Блузка. Хлібчик. Кіхтик. Близько. Призьба. Біб. Зав'язка. Зубчик. Рідкий. Горобчик. Краб. Луг. Вогко. Боротьба. Тягти. Ложка. Вокзал. Козьба.